Басманний суд російської столиці сьогодні знову розглядає справу Надії Савченко. Слухання проходять у закритому режимі, хоча українка особисто зверталася з проханням про відкритий процес. До зали суду льочиться і без 5 хвилин депутат Верховної Ради з'явилася в футболці з тризубом із словами «Слава Україні». Конвой, який супроводжував Савченко, сьогодні значно менший, натомість є собака, яку, на відміну від більшості охочих, до зали пустили. Сьогодні суд розглядатиме доцільність проведення психіатричної експертизи над українкою. Хоча це абсурд, адже медичне дослідження вже провели. Нагадаю, це друга поява льочиці в суді з моменту її етапування з Воронежа до Москви у вересні цього року. Востаннє суд збирався минулої п'ятниці. Тоді служителі Феміди погодилися додати до справи додаткові свідчення, зокрема, бійців Айдару. А це хороше алібі для українки, яку безпідставно звинувачують у вбивстві російських журналістів.